Чергова поразка НАБУ у справі «Роттердам Плюс». Апеляційний суд Києва зняв арешт з комп'ютерів, які ще 2 роки тому детективи вилучили у Нацкомісії по регулюванню комунальних тарифів. Техніку називали речовим доказом. Мовляв, там важливі переписки між підозрюваними у справі. Втім, за час слідства прокурори таки не змогли надати доказів чиєїсь вини. Напередодні суд відмовився брати під варту вже 6-го підозрюваного у справі через відсутність для цього підстав. Все більше експертів називають справу переслідуванням. Кому ж може бути вигідна ця справа, розбирався Андрій Іванов. Справа НАБУ проти «Роттердам Плюс» розсипається, як картковий будиночок. Ця справа до суду не піде? Детективи 3 роки шукали докази і не знайшли. Сама формула вона складна. Та навіщо слідчі продовжують шукати те, чого немає? Ця справа – це форма помсти. Кому були вигідні низькі ціни на електроенергію та чому за це українці розплачувалися із власних кишень? 6 підозрюваних НАБУ просить для кожного арешт. Солом'янський суд призначає застави або взагалі відмовляє. В детективів і прокурорів нема аргументів, щоб брати людей під варту. Конкретних доказів, чому саме формула «Роттердам Плюс», вона, скажімо, завдавала збитків, цих аргументів не було названо. Аргументів немає, а справа є. Щоб зрозуміти, кому вона потрібна, повернемося у 2016 рік. До запровадження формули розрахунку «Роттердам Плюс» вартість вугілля визначало Міністерство енергетики за власним бажанням. І ця ціна завжди була приблизно вдвічі нижчою за собівартість вугілля. Державні шахти не могли вижити в таких обставинах, тому існували за рахунок дотацій, тобто за гроші платників податків, за наші з вами гроші. Шахти працювали собі просто у страшний збиток. Коли ціну стали урівноважити, приводити її поступово до ринкового рівня, стали з'являтися кошти для того, щоб купувати хоча б якусь більш-менш частину необхідного обладнання, засоби індивідуального захисту гірників, а також стали поступово зменшити існуючу заборгованість по заробітній платі. Где-то за этот период порядка 6 миллиардов гривен дополнительно получено в отрасль. Здавалося б, у виграші всі – шахти і шахтарі. Українці, на чиї податки роблять більш корисні речі, ніж утримання шахт. Але формула була явно не на руку феросплавникам, найбільшим споживачам електроенергії в Україні. Раніше вони купували її за безцінь, тепер їм виставили справедливі рахунки. Ціна вугілля була включена у вартість кіловатів для підприємств, тому їхні прибутки зменшилися. Першу скаргу на «Роттердам Плюс» у березні 2017 року суд не задовольнив, тобто визнав формулу законною. Відразу за справу взялося НАБУ. На мою думку, це відбувається виключно з однією метою – для того, щоб отримати дешеву електроенергію для певних підприємств, які проявляють дуже високу активність після запровадження ринку електричної енергії, а це феросплавні заводи і ще деякі підприємства трубної промисловості. З 1 липня формула «Роттердам Плюс» не діє. Відбулася реформа енергетики. Ціну на кіловати тепер визначає ринок. Утім, в Україні знову дефіцит свого вугілля і його треба докуповувати за кордоном. Як з'ясувалося на нещодавній нараді у президента, найвигідніша ціна серед усіх знову та, що визначає роттердамський хаб. Схоже, слідство НАБУ поки не знайшло головне – об'єктивний привід для розслідування. Андрій Іванов, Валерій Яцюк. Сьогодні канал «Україна».